У мене є хороша, дуже хороша посада для вас. Це ви, парижанка? Так, це я. По-перше, хороших посад не буває. Не буває поганих посад. Бувають погані господарі. Ні, погані бувають лише слуги. У вас гарна талія, гарне обличчя. Вам може неабияк пощастити, якщо будете чемною. Душе! А якщо не чемною? Залежить від того, як сприймати. Прошу, мадам. Дякую, Жозеф. У вас гарний туалет. Дякую, пані. Негайно перевдягніться. Так, мадам. Щоденник покоївки. Годі вам, пане. Годі вам. Трішечки, Селестіно. Ще одне слово, і я нарешті все розповім, мадам. Селестіно. Моя хороша, ви й не знаєте, як наш поле обходиться з покоївками. То в однієї, то в іншої животи надуваються. Надалі я попрошу вас так довго не бувати на вулиці. Вона мене бісить. Що ви кажете? Я нічого не кажу, мадам. Селестіно! Селестіно! А столове срібло ви сьогодні забули? Так, мадам. Негайно принесіть собакам м'ясо. Подайте мені голку. Подайте нитку. Гаразд, подайте мені ножиці. І покваптеся. Фільм Бенуа Жако. Жінку не змусиш робити те, чого їй не хочеться. Я ж вам казала, я не люблю, коли душаться. Дали б мені волю, я б її розшматувала. Леа Сейду. Я вас бачу у вісні. В житті не можна зважуватися, не поміркувавши. Мабуть, я помилявся щодо вас. Венсан Ліндон. Коли я думаю, що кухарка, наприклад, щодня тримає у руках долю своїх господарів. Чого ви хочете? О, господи! Одна дрібка миш'яку замість солі. І все. У фільмі Бенуа Жако «Щоденник покоївки». А може, рабство все ж таки закладене в нашій крові? У кіно з 14 липня.